На Закарпаття в рамках проекту «Кордон-2017» приїхали курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Перед курсантами стоїть ряд завдань з посилення охорони державного кордону на Закарпатті. Зокрема, боротьба з переміщенням контрабанди тютюнових виробів та будь-яких інших незаконних видів діяльності. Детальну кількість їх сказати якби буде недоречним з моєї сторони, для того, щоб не розкривати наявні сили і засоби. Але це посилення буде у нас значний період, і ми сподіваємося, що поможе нам в протидії протиправним елементам, які займаються протиправною діяльністю на державному кордоні. Під час зустрічі курсантів керівництво прикордонного загону зазначило, робота на прикордонних територіях нашого краю – одна з найважчих та найвідповідальніших. Проте, як кажуть самі юнаки, вони готові до цього, адже впродовж 2 місяців посилено навчались. До слова, частина курсантів, попри свій юний вік, уже були в зоні проведення АТО. На мою думку, кожен з нас не буде йти на поводу в правопорушників, адже ми носимо зелений берет, і це щось для нас означає, ми прикордонники, і на нас дивляться люди, і дуже стидно буде кожному з нас, якщо про нас десь напишуть, що ми щось зробили не так. Курсантам побажали сумлінно виконувати свої обов'язки та застосувати теоретичні знання на практиці з надійної охорони державних рубежів.